Ну, нарешті ми дочекалися нового помічника кухонного. Зараз побачимо, що це таке. Ну, важить 12 кілограмів. Це у нас і аерогріль, це і мультиварка, це і сувід. Вона як працює як пароконвекторна піч. Додаткова кришка для приготування під тиском. Ну, як, в принципі, в звичайній мультиварці. Вона сама вже штуковина. У нас була старенька. Ось вже 10 років вона вже своє отжила. Це коли ми летіли, ще й ударили її гріль, вентилятор. 7,5 літрів керамічна чаша. Тут можна готувати одночасно зразу декілька страв. Там туди ви можете або рис якийсь там засипати, або картоплю, я не знаю. Ця штука тут є основна страва, там ясна чи рибна. Наприклад, от цілу курку вона може приготувати. Спочатку її ставиш на пар 25 хвилин, потім ще 15 хвилин аерогрилю, то вона буде така от, як на цій картинці. Ну, побачимо. Все, ну все зрозуміло.